Шановні жінки, не відпускайте своїх чоловіків гуляти по Бразилії, бо вони можуть знайти собі отакий бюст. I'm just kidding. Всім привіт з Бразилії. Це мій велосипед. Зараз його тут залишаю. Без жодної гарантії, що він не піде від мене. Ми знаходимося в Бразилії. Чарівне місце біля Парачі, Маріна. І зараз я буду вам розказувати про один чудовий сайт, який допоміг нам зберегти $1000 США, коли ми безкоштовно проживали у Флориді, а також у Мексиці. Дякую за ваші лайки, підписки та активність у коментарях. Отже, мова буде йти про сайт Trusted House Sitters. Це один з найкращих сервісів, який я коли-небудь знаходив в інтернеті, найбільш корисних, який допоміг мені зберегти мої гроші. Отже, суть проєкту полягає в тому, що є дві сторони. Одна сторона – це люди, які зацікавлені в тому, щоб приїхати в якесь чудове місце і знайти там прекрасне житло і безкоштовно там пожити. І ці люди готові в обмін слідкувати за чиїмось тваринами. В даному випадку це я. Я людина, яка приїхала у Флориду. У мене немає розуміння, чи зможу я там довго залишатися, а я не хочу орендувати житло на цілий рік. І також мені цікаво відвідати декілька локацій. Ми придбали автомобіль Chrysler Town & Country. Це такий великий сімейний вен, в якому поміщалися всі наші речі. Це було 3 валізи, ще 3 чи 4 коробки. Дуже великий простір там був. І таким чином ми могли подорожувати з 2 дітьми і з усіма нашими речами, які ми накопичили за життя в Америці на протязі 2 років. Отже, перша сторона – це ми, з нами все ясно. Друга сторона – це володарі житла, у яких є домашній улюбленець, якого треба з кимось залишити. Люди їдуть у відпустку, у них є якісь бізнес-справи, будь-що. Їм потрібно, щоб хтось пожив в їхньому будинку, поливав їхні квіти, слідкував за газоном. Можуть бути різні умови, іноді навіть вони можуть залишити свою машину. Таке рідко, але трапляється. І щоб прийняти участь у цьому бартері, необхідно бути зареєстрованим на цьому сайті. Цей сайт надає сервіс не безкоштовно, але ви оплачуєте, наприклад, $120-200 в залежності від пакету, який ви купляєте. По посиланню, моєму промо-посиланню, ви можете отримати знижку, по-моєму, 25%. Він буде в описі до цього відео. Ви можете отримати таким чином доступ до бази цих людей, які шукають, хто пожив би в їхньому будинку, піклувався про їхню собачку або кота. І далі ви вже починаєте подавати заявки. З приводу заявок не все так просто. Вам потрібно оформити свою сторінку, щоб це було презентабельно, щоб вона викликала довіру. Ви додаєте фотографії себе, можливо, з тваринами, з якимось ваших знайомих, або якщо у вас колись були улюбленці. Показуйте таким чином, що ви любите тварин. Тому що ніхто не захоче брати собі пет-сітером, так як це називається, тобто нянькою для собаки або кота. Ніхто не захоче брати людину, яка не любить тварин. У нас в цьому плані перевага. У нас на сторінці одразу написано, що ми вегани. Ми не їмо тварин, мабуть, ми любимо тварин, бо ми їх не їмо, правильно? Ось, але це ще не все. Звісно, що там є багатокрокова система захисту, бо люди впускають в свій дім незнайомих людей. І тому цей сайт робить повну перевірку, це називається criminal background, підвантажуєте своє ID, підвантажуєте свій паспорт, і вони вже перевіряють вашу історію. Якщо ви проходите всі перевірки, то після цього ви можете подавати заявки, але у вас не буде жодного відгуку на самому початку. Тож як ви будете конкурувати з людьми, у яких вже є купа відгуків, а ви перший раз на цьому сайті Trusted House Sitters? Фішка полягає в тому, що ви можете також підключити свій Airbnb і Facebook. Учасники цього сервісу можуть побачити, що ви реальна людина, у якої є друзі на Фейсбуку і у якої також є відгуки на Airbnb. Там видно, в яких ви країнах були, які у вас відгуки, які у вас зірочки і так там стоять. Тобто це вже додає якоїсь довіри до вас. Ще одна річ, яка може повпливати на вашу презентацію, те, що ви можете попросити своїх друзів, і це абсолютно легально, на сайті це прописано. Ви можете попросити друзів, знайомих, колег, членів сім'ї, які знають, що ви, наприклад, піклувалися про якусь тварину, що у вас була собака, або
ви гуляли з їхньою собакою, вони залишали вам свого хом'ячка на Новий рік, коли вони поїхали до бабусі 10 років тому. І ви можете дати цим людям посилання на ваш профіль, і вони можуть абсолютно безкоштовно для вас і без всяких проблем залишити цей відгук, який також буде світитися у вас як відгуки. Там трохи воно окремо світиться, але все одно це додає ваги вашому аккаунту. Таким чином все працює дуже просто і логічно. Ми зареєструвалися на сайті, отримали перші відгуки з Фейсбуку, підкріпили з Airbnb свої профілі. І після цього ми починаємо відслідковувати ту територію, на якій ми збираємося брати сіти. Наприклад, в нашому випадку це була Флорида. Там можна підписатися на розсилку, кожного дня ми отримуємо повідомлення, які нові хаус-сіти з'являються у Флориді. І вже тоді подаємо заявки на ті хаус-сіти, які підходять саме нам. Деякі з них мають позначку, що вони готові брати сім'ї з дітьми. Деякі не мають такої позначки, але це не означає, що вони не готові, просто вони ще про це не знають. Їм треба написати, що у нас, подати заявку і пояснити ситуацію. Така-то, така-то сім'я, такі-то цінності, так-то будемо себе поводити. Тобто поважаємо ваш простір, діти у нас не будуть розносити вашу хату. І люди вже вирішують, хто з тих, хто ще подав заявку, найкраще підходить. Дуже швидко ми отримали пропозицію і поїхали в місто, яке називається Vero Beach. Це на сході Флориди, на Атлантичному океані. Дуже красиве містечко, там доволі багато населення, мало іммігрантів, в основному всі живуть дуже заможно, в красивих будиночках. З роботою там було не дуже, як я вже казав в попередньому відео, порівняння штатів США і життя в Бразилії. З роботою було не дуже, тому що це було літо і дуже багато там населення, які приїжджають туди жити на дачу, але це зовсім інша тема. Тим не менше, ми змогли там прожити 3 тижні абсолютно безкоштовно. В нашому випадку приблизна вартість оренди того житла, яке ми отримали саме перше наше житло на 3 тижні в Vero Beach. То таке житло в такому районі з басейном, воно десь коштувало 3-4 тисячі доларів за ці 3 тижні в оренду на Airbnb. Ми доглядали собачку. Дуже велику таку собаку, але вона була дуже добра. Характер у неї був такий м'який, вона трохи бешкетувала, але їй дуже з нами подобалося. І з дітками вона прекрасно проводила час. Люди, які вибрали нас, вони навпаки сказали, що це великий плюс, що у нас є діти, тому що коли вони завели цю собаку, у них народилася дівчинка, і собака дуже прив'язана до цієї дівчинки. Вони їжджають на 3 тижні, і кожного разу собака дуже сумує за дівчинкою. Цього разу їй не доводилось так сумувати. І також ми іноді робили відеодзвінки з ними, щоб дівчинка їхня могла поспілкуватися зі своєю собачкою. Це було дуже мило. Будинок, в якому ми жили з собакою, я подивився на сайті Zillow. В Америці можна дивитися, скільки оцінюється нерухомість. Він коштував, по-моєму, 1,2 мільйони доларів. Він знаходився буквально в 300 метрах від океану, дуже красивого пляжу, на якому майже не було людей. На жаль, з собакою там заборонено було по пляжу гуляти, але там було купа місця, де можна було безпечно вигулювати собаку. Тим більше ми все одно часто гуляємо з дітками. І для нас це не було щось складне. Годувати собаку теж не було складно. Ніяких, в принципі, проблем з нею не було. Лише одна, можливо, те, що вона любила спати у ліжку нашому. Для нас це незвично. Ми трохи змінили для неї ці правила, але собака з розумінням до цього поставилася, хоча спочатку вона трохи переживала з цього приводу. Такі нюанси іноді треба обговорювати з хазяєвами хати. Іноді вони прописують це в умовах, і одразу можна прочитати, узнати, побачити якісь специфічні особливості тварини і тоді не вибирати таку тварину собі. А іноді це просто не лежить на поверхні, особливо коли це перший хаус-сіт. Нічого страшного не відбулося. Знайшов такий кокос зараз. Але його, звісно, не буду забирати. Просто показав вам. Другий наш хаус-сіт був у місті Clearwater. Це вже на західному узбережжі Флориди. Там така агломерація біля Тампи, Clearwater, Тампа і Сейнт-Пітерсбург. Дуже красива місцевість. І також ми жили буквально на другій лінії від пляжу. Там була дуже дорога нерухомість, 2-поверховий будинок з басейном. І перший будинок був теж з басейном. Там не такий, можливо, класний пляж, як в Vero Beach, тому що це мексиканська затока. Але все-таки нам там дуже подобалося. У нас були 2 котики, які взагалі ми їх навіть не бачили, можна сказати. Вони ховалися трохи від дітей, особливо від Лани, якій було на той момент 2 роки. Але в цілому ми дуже гарно з ними проводили час.
Будинок був просто топовий. Люди, у яких ми 2 котів доглядали, вони нам казали, що якщо ви колись будете в Флориді, або якщо ви зупинитесь, залишитесь у Флориді жити, обов'язково приїжджайте до нас. Тобто вони нас сприйняли дійсно як своїх дітей. І знаєте, це було надзвичайно тепло і приємно. Таке ставлення, знаєте, можете всім користуватися. Там, я не знаю, нам не потрібна була їжа, але все одно вони беріть все, що бачите в холодильнику. Це просто дуже приємно, дуже гарний жест. І навіть коли ми приїхали, вони нам, по-моєму, приготували вечерю, щось таке було. І, до речі, в таких подорожах, так незвичайних, нестандартних, можна навіть іноді заробити додаткові якісь гроші або домовитися про якусь роботу, коли ви шукаєте в новому місці, скажімо так, компанію або розширюєте своє коло спілкування, то це завжди дуже важливо. І ось, як приклад, ці люди, у яких ми доглядали 2 котів, ми приїхали, ми переночували першу ніч, вони нам виділили кімнату, потім сказали, ви можете використовувати буквально весь будинок. Але в першу ніч вони там також були, і в 4-й або в 5-й ранку їм потрібно було їхати в аеропорт. То вони мені сказали, що оскільки у тебе велика машина, і ми знаємо, що ти займаєшся Uber, то, можливо, ти нас міг би підвезти в аеропорт. Вони мені заплатили хороші гроші за те, що я їх відвіз. Це у мене зайняло годину туди-сюди проїхатися. І потім ми домовилися, що я їх так само заберу з аеропорту, коли буде час їм повертатися. І також вони нам дозволили ще на 1 ніч там зупинитися, здається. Найголовніше в цьому світі – це люди. Розумієте, люди, з якими ви знайомитесь, які можуть змінювати ваше життя. І це неймовірний потенціал для тих, хто прагне познайомитися, знайти нових друзів, знайти нові відносини, можливо. Тобто для багатьох людей це класна платформа, яку я дійсно можу від щирого серця рекомендувати. 3-й хаус-сіт у нас був лише на 3 дні. Це було місто Лейді Лейк, називається містечко таке. Дуже незвична локація. Вона знаходиться прямо посередині Флориди, тобто там немає пляжу, виходу на океан, але у них однаково приблизно відстань як до одного океану, тобто до Атлантичного океану, так і до Мексиканської затоки. І, наприклад, коли взимку дуже холодно на океані, то на Мексиканській затоці може бути доволі тепло. І там бувають свої нюанси по погоді, по клімату, я точно не знаю, але люди, які там живуть, вони нам розказували, що це дуже вигідно, що вони можуть їздити і туди, і Орландо від них недалеко, і там Діснейленд в Орландо, так і в Майамі також недалеко. Тобто, в принципі, у них така дуже прихована, неочевидна локація, яка нам дуже сподобалася. Це місто пенсіонерів, однаково, ми майже не бачили там дітей, дуже мало дітей, справді. І це місто гольфкарів. Там пенсіонери в історичному центрі, там збираються кожен вечір, у них свої якісь івенти, вони приїжджають всі на гольфкарах, вся парковка 100-150 гольфкарів отак от припарковані. І у них є окремі полоси для гольфкарів, окремі парковки біля супермаркетів для них. І також це місто 1000 басейнів. Кожен, хто живе в цьому місті, він має перепустку. І нам також, ми потім в Airbnb там залишалися, бо нам не було де жити після цього, у нас не було хаус-сіту. І ми вже планували виїжджати з Америки, але у нас був величезний папуга ці дні, поки ми хаус-сітили. А після цього ми, виходить, проживали там в Airbnb, і нам дали також таку перепустку, і ми могли заїжджати в один з 1000 басейнів, просто там в кожному ком'юніті, в кожному маленькому райончику, там є свій величезний басейн, вони причому всі різні абсолютно. І ми кожен день їздили на нові басейни. Це було дуже прям прикольно, незвично, і всі там дуже такі теплі були, милі, щирі, доброзичливі. Нам дуже сподобалися люди, які там живуть, тому що, можливо, вони всі гарно себе почувають в фінансовому плані. Ці всі люди майже на пенсії, вони в хорошому місці, в дуже безпечному, у них хороша нерухомість, вони живуть своє задоволення, і коли вони бачать молодих людей, які випадково так заїхали в їхнє містечко, вони цікавляться, вони розпитують про Україну, дуже багато питали, знайомилися з нами люди. Я думаю, якби ми там залишилися ще навіть на рік, я думаю, що це одна з таких локацій, де можна було би зависнути у Флориді. Але єдине, що нас зупиняло, окрім ситуації з паспортами з українськими, ситуація з тим, що у нас була вагітність, і ми думали, що можливо слід поїхати в якусь іншу країну, де у нас будуть перспективи по легалізації, про це я вже розповідав в минулому відео.
Але окрім всього цього, мене зупиняло це все-таки ця спільнота пенсіонерів, немає майже дітей, з ким там спілкуватися, ну якось це трохи обмежує тебе, коли таке є перекос віку, так, всі дуже поважного віку там живуть. Після цього, коли приїхали в Мексику, ми одного разу також брали хаус-сіт у місті Чапала, біля озеру Чапала. Там дуже красиве місце, також дорогезний будинок. У людей, які там проживали, у них було 2 собаки. І це був найбільш складний сіт в плані догляду за тваринами, тому що ці 2 собаки, вони були дуже активні. Одна з собак дуже переживала, коли її лишали саму вдома. І собаки також вони хотіли спати з нами в одній кімнаті. Одна з собак, вона сильно переживала розлучення зі своїми хазяївами. Коли нам потрібно було там поїхати в центр міста, погуляти, то вона перестрибнула через 3-метровий паркан такий. Вона знайшла якимось чином, як по коробках, по якихось вилізти. Ми налякалися, бо ми коли повернулися додому, то ми побачили, що собака майже на зупинці та нас десь зустрічає, тобто в кілометрі від цього місця. І нас не попередили хазяїва, я їм сказав про цю ситуацію. Вони сказали, що так, ця собака вміє вилазити з цього паркану. Краще її надовго не залишати там. Але, мабуть, вони нас не попереджали, що не хотіли, може таке і не станеться, вони подумали, і не хотіли нас наперед травмувати цією інформацією. Вийшло як вийшло, нічого страшного, але ми мали дуже також чудовий там досвід. Там був величезний будинок, 2 великі спальні, 1 зала, ще така студія, кухня величезна, цікавої такої форми, з кабінетами з 2 для роботи. І дуже красива локація, поруч гори, у них велика ділянка з тенісним кортом, з власним. І він такий трохи занедбаний, але ми там грали в футбол, бігали з собачками. І також там у них були гамаки, бамбук ріс, гранати росли. Ще якісь фрукти, я не пам'ятаю вже. Дуже цікаве місце, і нам там надзвичайно сподобалося. Отже, якщо ви живете за кордоном, подивіться на цьому сайті Trusted House Sitters, чи є цей сайт популярним у вашій країні. Тому що, наприклад, ми живемо в Бразилії, і тут з'являється в день, може, 1-2 такі вакансії. Так? І звісно, що людей також доволі багато, які користуються цим сайтом, тому буде велика конкуренція і важче отримати сіт. Тим не менше, ми вирішили зареєструватися повторно, так, бо у нас на рік підписка закінчилася, потім у нас народилася дитинка маленька, і ми не стали її продовжувати. А зараз ось я продовжив для того, щоб спробувати знайти хаус-сіт і, можливо, поподорожувати, поїхати в якусь нову локацію, можливо, з сім'єю, можливо, у нас буде няня, яка залишиться сім'єю, а я поїду один, якщо це там на пару днів. Подивимося, як воно буде. Але я думаю, що це буде надзвичайно цікавий досвід, якщо нам вдасться отримати якийсь хаус-сіт у Бразилії. Підписка коштує приблизно $100, можна брати найменший пакет. 120, по-моєму, але там по знижці десь 100, виходить. Пакети, які там у них є, вони відрізняються. Те, що у вас буде галочка преміум, те, що у вас буде підтримка ветеринара, якщо щось станеться з тваринкою. І там інші незначні покращення на цьому сайті, будуть вам доступні інші функції, але вони всі не коштують того, щоб переплачувати в 2 рази за цю підписку, тому ми вибрали цього разу найдешевшу підписку. Перший раз у мене була преміум підписка, але вона того не вартує. Коротше, дуже класний у нас був досвід, і я сподіваюся, що нам ще вдасться поподорожувати і в інших країнах по Trusted House Sitters, тому що кожен раз, коли ти подорожуєш, ти зустрічаєш нових людей, коли ти живеш в чиємусь будинку, ти зустрічаєш сусідів тих людей, вони з тобою якось знайомляться. Також самі ці люди, вони в основному якби зустрічають один день, так беруть, щоб, знаєте, якось зустріти, щоб познайомитися, показати, що як працює в їхньому домі, як доглядати за тваринками. І тому це реальна можливість познайомитися ближче з конкретним якимось місцем, з культурою і пожити просто приблизно таке життя, як живуть люди, які живуть на цій території. Це дуже цікаво завжди для мене, не знаю, як для кого. Я люблю подорожі, я багато подорожував по світу, і саме тому я вирішив записувати цей відеоблог для того, щоб допомагати також інформаційно людям, які не знають, не впевнені в тому, що яку країну їм вибрати. Ми зараз розказуємо про ту країну. Так, на цьому блозі ми розказуємо про Бразилію, тому що ця країна
виявилися несподівано для нас набагато кращою, набагато цікавішою і безпечнішою країною, ніж як ми її сприймали раніше, коли ми не мали такої інформації. І оскільки на Ютубі майже немає інформації про Бразилію на українській мові, я вирішив робити такий канал, щоб допомагати людям, яким підходить ця країна. Звісно, вона не всім підійде, щоб допомагати людям знайти цю цікаву локацію, відкрити для себе. І тут можна спокійно жити, спокійно отримати документи і в залежності від ваших бажань потім розвиватися, жити, подорожувати, що завгодно. Якщо у вас залишилися запитання про сервіс Trusted House Sitters, будь ласка, запрошую вас у коментарі. Також, якщо вам потрібна консультація про життя в Бразилії, про переїзд в Бразилію, або якщо ви хочете підтримати канал фінансово, то ви можете перейти в опис цього відео і знайти всі необхідні реквізити. Дякую за вашу активність в коментарях, ми дуже цінуємо це. Сподіваюся, що це було корисне відео. Знову ж таки, посилання на Trusted House Sitters, посилання, по якому можна отримати знижку на цьому сайті і подорожувати по всьому світу, дивлячись за тваринками і не сплачуючи нічого за житло, ви можете знайти також в описі до цього відео. Дякую вам, щасливо, па-па. До речі, забув сказати, що це не обов'язково буде елітне, якесь шикарне житло. Там є абсолютно різні люди на цьому сайті. Так, це платний сайт, тому він, можливо, зовсім бідних якихось відсіює, але все одно можуть потрапляти у цей список людей, які намагаються знайти хаус-сітерів. Можуть бути люди, у яких доволі базове житло, і може бути також дещо, що вас не влаштовує, якісь умови, або вам дають тільки одну спальню, а у вас, наприклад, більша родина. Так, це все прописується в умовах, треба уважно читати. І також треба дивитися, яких саме тваринок вам пропонують доглядати. Це може бути 13 котів, я таке теж бачив, а може бути 7 собак і 2 коти, а може бути просто якийсь маленький пацючок або, я не знаю, маленький хом'ячок. Різні варіанти бувають. Уже навіть і сонце вийшло, цілу годину простояв наш ровер, як кажуть на Франківщині, або велосипед, як кажуть у Запоріжжі. Добре, все як я і казав, ніхто його не забере.